Загальноміську толоку провели напередодні Покрови у кожному мікрорайоні Тернополя. Відповідали за проведення толоки ЖЕКи чи балансоутримувачі будинків. Долучилися до прибирання тернополяни, підприємства, організації та працівники міськради. Почали прибирати, ну от, бачите, прибираємо вже буквально півгодини, назбирали дуже мало сміття, так як наше місто чисте. Прибирали також території міських кладовищ на вулиці Миколинецькій та біля села Підгороднє, прилеглі придорожні зелені зони. Порядковували пам'ятки та меморіальні комплекси. Міське сміттєзвалище працювало в посиленому режимі, враховуючи великий обсяг зібраного листя, гілля, побутового сміття. Чистота в місті залежить не лише від того, як прибирають працівники ЖЕКів, а й від кожного тернополянина, кажуть в міськраді. Якщо тернополяни вийдуть і будуть прибирати наше місто сьогодні, вони зрозуміють, наскільки важка праця тих людей, яку ми бачимо, йдучи кожного ранку на роботу, і, напевно, будуть менше смітити, а ми знаємо, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.